Постой, постой. Постой. Гімнасія. Церкви, так? Де старший? На пиво дає? А вон цей торгуйте з старшим. Що ви прийшли, та ви це? Ви старшого до цей, та й торгуйте. Ні, чекай. Нас тут піп свій є. Наша дієта дорога. 5 рублів, пак. 5 рублів, пак. Ти що, Лера, музику надо, щоб довезли до кухні. Що? Лера! Показати. Пускаємо? Та ні, що так сам? Все. А це тільки перші двері. А, ні, ти бачиш, назад. Одні, там вже є. Одні, одні. Троє їх. Троє? Двоє відпадають. Відкривайте швидше. Ні, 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 ламай двері. Тут все як положено. Горосерді сюди вас прийняли. Так, куди я цей гол? Та й повтікали, йди сюди. Видно, що тротуарі смонтировку, ломіка. Він волнується, та не може відкривати. То ти з тієї сторони йде ключа сунути. А це тепер вертайте гроші назад. Вже ми і так не візьмемо, бо батьки можемо забрати. Зараз я відкрию. Ей, тут вірка. О! Оце то
це любов. Оце любов. А тепер? Так, ану. Допоможи вам не віддавати. Та нам помогіться, так? Ти куди вона дивитися? Перевязали, чи що? Давай. Старша. Стоп, не пустай. Ти гроші не пускай. На праву сторону? Налево. Що там сказано? Надя, иди сюда. Я тут. Что, тетя Надя? Тетя Надя, кто там? Ще одна іголочка. Перенажи. Ну, треба ще одна іголочка. Так, почаще зажми. Де іголочка? Ну, це дві ніч. Одну? Ну, поки буде іголочка. Давай. Давай, правись так. О, куди? Почаще зараз. Блін, ну то ж іголочки. Ти спиш? Я? Мама. Старший, подожди, я возьму. Жми. Ты успеешь. Забудь. Давай. Ты же проиграл, да? Давай. Что-то я проиграл. Еще раз. Пьяно. Давай. Одна ще не Что ты решала? Слушай, у меня не шарик, я же дома сразу. Да, как? Да, сейчас приеду.